Та що на відео було, швиденько тут по... Не загортали, а з тієї сторони ні. Я зрозумів. Вітяни шепки, хто штрафують! Ми в курсі! То через ЗМІ, то ще якось. Вибачте. Олексій, а ви бачили, що тут відбувалося кілька днів тому? Куди це сміття ділось? Ні, я не бачив. Я тут вчора був, я бачив вже, що засипають ґрунтом. Там, якщо трохи спуститися вниз, видно, що сміття ще є. Можливо, його просто... Згорнули? Згорнули, та і все. А нагору землі насипали, ніби ліквідація. Ну, жодна сторона не визнає, що то їхнє сміття. Хто ж проводив ліквідацію? Я так розумію, що тут зустріч наших на 10-ту так, годину, так? Так, так. З Сихівської адміністрації. Дуже приємно. А ви хто будете, припрошу? Ми громадськість. Громадськість, можна представитися? Зараз я вам представлюся. День. Не дзвонили, але ми вчора розмовляли, то... Ми звідси. Олексій, потримайте акуратно за мене. Ну так? Так, щоб не об'єктивний факт. Тримай зараз. Добре. Здається, вчора навіть цього не було ще. Тому що таке, ну, я б помітив. Та в нас же ж відео є. Ні, так я ж говорю, я вчора тут ввечері був, а цього на горі ще не було. Домашнє насильство вже було на це. Ну, капець просто. Так, наш шериф. Я б надію полу Григорію. То в нас є активісти, представник громадської організації, вибачте, самі себе скажіть. Народний та корупційний контроль. Так, і сам скаржник пан Мінті. Заявник. Заявник, вибачте, нехай буде так. Проблема в тому, що нам треба узгодити з вами самому цей 15-го. Але я це вже маю. Та сторона, друга сторона. Це не смітті звалиш. Якщо цю тему не рухати, то вона ж і не буде рухати. Це ще квіточки, табанкуази. Ми повинні перейтися, сказати десь по картах, по тому, яка інформація, наприклад, та сторона, чи там до якогось доступа наша буде, ми то відповідаємо, коли ми будемо прибирати. У нас за останній період є нами розроблені ось ці знаки про попередження про відеоспостереження, є попередження про штраф, їх тут порядку 5 штук, то я їх сам розробив. 5 штук вони є там прикріплені до стовпів. У нас є вже проведене вуличне освітлення стовпів, тому що в темну пору року тут неможливо для чогось зняти і побачити. І у нас є
камер, які не розпускають. В тих камерах всі порушення, де приїжджає машина, увага вантажна, вивантажує, і зразу приходить на мобільний телефон нашому шерифові, і він складає протокол. Вже нас складали, я не знаю, чи 7, чи скільки він вже там окремо, що то стосується справи, то він вже там скаже. Кожен день хтось є. Які тут мешканці, сам аналіз, хто то і з яких сіл, то також є окрема тема, він також може вам про це розказати. Ну десь так конструктивно ми перейшлися і сказали, то наше, то не ваше. Тому чому у нас з нашої сторони виникли такі питання? Бо відкриваєш карту адміністративного розмежування. На одній карті намальована межа. Щоб я не гутав, то любого Google заходиш, вона і взяти. І вводиш адміністративна карта села Пасіки. Села Пасіки межа намальована по цю сторону взагалі. Тобто по півдні. Дивлячись генплани, намальована дорога міста Львова, вулиця Вернацького, а межа Давидова чогось туди. І виходить, що дорога міста Львова. Ну є багато непорозумінь. Ми для того зібрали, щоб ми так собі сказали, вирішили, застановили і подальшому кожен там відслідковує. Ми ділимося інформацією зі своєї сторони, десь, якщо побачимо, що на ваших хтось висипав. Реагуємо разом по-сусідськи, так як має бути, і так, щоб того не допустити. Я знаю, у нас є керівництво плани облагородити цю територію, навіть до того, щоб траву посіяти, кущі, зелені саджанці. Можливо, як будемо робити весняну тулоку, то можливо десь тут першочергові якісь наші лісників попрошують, щоб то були гарні кущики, щоб посадити на це, але то вже в процесі. Зараз головне прибрати, облагородити, щоб не було резонансів, скажімо так. Якщо не заперечуєте, ваше слово, і чи йдемо зразу вперед, подивимося. Мабуть, мені думку, такі непідтверджені факти. От в нього є, наприклад, суміш, ґрунтосуміш з якимись будівельними матеріалами. Щоб їх десь наскладувати, треба десь заплатити. Це той самий ще. Це той самий, що... Потім я, як туди їжджу, часто буває, що ота сама вода, наприклад. Жили. Десь за півроку приїхали, забрали. Тобто собі такі зробили нелегальні якісь складування і будівельних відходів, і будівельних на цей спосіб. Тому що от назвати, що воно є відходи, якщо подивитися. Ну, то є просто на підсипку дороги, на це воно підлягає використанню. То є четвертий клас небезпеки, тут немає ні розливів, ні люмінесцентних лампів, ні нічого. Приїхали, от такі бувають, є такі, наші приїхали, десь за три місяці дивлюся, дві-три купи нема. Потім знову хтось собі привіз. Всі знають, що тут можна викинути сміття. Так, викидали. Тож, і ваша межа міста була ще президією 78-го року встановлена. І ваша межа, от Сихівський район, ну ясно, що вона у вас десь сюди, і тут і Зубрянська, і пів от мікрорайон, що йде, от, де трамвай, як він там ходить, Санта-Барбара на цей також. Ось. Ну і навіть генплані малюється, що дорога є міста Львова, але якщо вірити по тому, та, ну тоді. Як ви можете на нашій території не визнаєте, а з іншої сторони малюєте на нашій території інфраструктуру? А реальності ми живемо трохи по-другому. Бачите, розроблялося десь 14-15 рік документація по встановленню меж вже якби сучасних. Дивіться, пані Юрій, я би хотів, щоб заявник почув. Ходи сюди. Вказують, що вон попід паркан, то є Давидівський. А з другої сторони, ними заплановані, от в мене є проєкт, дорога вулиця Вернацького, міста Львова, то є Сихів. То є типу входить, то що є один кордон, а тільки входить раз.
що виходить. Ото по факту, що у нас виходить. Це по факту, Так, я вам просто покажу, як заявнику, чому я вам надавав такі відповіді. І межа, ви бачите, то є Львів, то є пасіки. І виходить, що межа йде по той бік дороги. То ви можете мене легко перевірити, зайти. А по документах зараз... в земельників міської ради інакша інформація. Так. І тому... І два документи дійсні, так? Як ну, що ми, я перепрошую, всі розумієте, що межа адміністративна має типу якомусь адміністративну. Це має бути дорога, це має бути... Потічок, рів і таке інше. А тут йде дорога міста Львова, абстрактно виходить цей. Тоді давайте до якогось... Тобто, ну просто я хочу, щоб ви фактично то є місто Львова, тому що тут, якщо йде місто Львів, вулиця Вернацького, ви візьмете зараз стоїте. Це по адміністративній. А якщо взяти по генпланах, то виходить та лінія відбита наша йде ось по той паркан. Нам треба або Львів наполягає на тому, що то є наше там, тоді ми включаємо цю дорогу в свій архітектор генплан і робимо детальні плани і тут. Правильно скажу, і ми робимо тут, що депутати вирішать, чи будуть пропозиції. Ми можемо навіть тут і використати. Ну так, гіпотетично я ті питання не вирішую. Ставити питання про те, що ми собі тут будемо даємо на якийсь на бізнес і так далі. Для чого нам місто Львів, вулиця Вернацького, місто Львів, в селі Пасіки Зубрики. Ну, так, але... Нам треба дойти до цього, щоб ми вийшли. Що ми робимо зараз? Опиняємося на тому. Я пропонував і пропоную південна сторона наша прибирання, північна Львів. Чи наполягаєте на тому, що так є, йде по генплану та лінія, дві гаражі і що також є наше? Дивіться, ну, у нас є офіційно офіційна відповідь управління земельних ресурсів щодо поділу земельної ділянки. Де є, ну, вони ссилаються на офіційний документ. Місце на вулиці Вернацького з цими просторовими даними, які були вказані заявником, розташовано за межами міста Львова, відповідно до указів Президії Верховної Ради України. То не читаю, що їм, а то читайте, що мені. Та сама організація. От читайте. Ні, це не та сама, тому що вам... Це Держгеокадастр. Так, я звернувся до вищестоящої, ви мені прислали. Геокадастр написав, що вони не встановлені. Чудово. А в мене таке питання. Дивіться, тут же ж не перший раз це сміттєзвалище. Я вже повідомляв, там ми взиму приїздили, там ще каналізація тікла, її відремонтували. А хто минулого разу прибирав? Я прибирав. В тому ж самому місячану. Це 6 разів. Ну, на тій вулиці на протязі 2,5 років я 6 разів вивозив звідси сміття. Було чисто. Сихів ніколи, якщо не дадуть, то ніколи сихів не прибирав. Просто дивіться, як... Не прибирав, тому що... Я перепрошую, не прибирав, тому що це не є офіційно наша територія. Добре. Ви, чекайте, я перебрую, я вам скажу ще одну річ. Сихів не прибирав, але сихів саме сміття возив. З адміністрації машини, яку ми зловили КАМАЗ. Яку з адміністрації? Ну, де фотографії? Ну, та як? Є відео, ваша машина сихівська. Ти казав, що з адміністрації. Ні, ну чекайте, ну ви якщо трактуєте, то ви дайте офіційну в адміністрацію листа, що така машина з такими номерами це вивозила. Не вивозила сихівська адміністрація, це сміття. Але 90% сміття, що ми ловимо, то є львівські, то є сихівські люди. Вона ширим, можу вам сказати. Вас, якщо ви кажете, що у вас є відеоспостереження, є зафіксовані є машини, зафіксовані, але можна ще одне. Коли ми ловимо, і він львівський, і ми приписуємо штраф, штраф йде на Львів, а прибирають пасі. Бо тому що людина, яка адмінсправа розглядається за місцем проживання. Людей. Розумієте, в чому? От ще тут один колапс виходить, що гроші отримує хтось, а працює тут. А прибирають Давидівська громада. Так. Дивіться, в мене єдине питання. Я дуже перепрошую, що всі тут зібралися з такого поганого приводу, я є заявником. Але хочу, щоб ви зрозуміли, що по факту відбувається. Спочатку тут прибрали, я їздив, бачив, прибрали. І неодноразово. Так. Потім в травні була остата купа, з'явилася нова.
поки йде там переписка між органами місцевого самоврядування, за 4 місяці вже знову все забито сміттям. Я просто прошу визначитися, щоб, ну, розумієте, щоб хтось був якийсь господар, і я впевнений, що тут буде якийсь порядок. А так, поки переписка йде, я ж теж ці документи збираю, ми я бачу там... Ми під час тої переписки, по мірі можливості, і прибираємо, щоб ви розуміли. Ні, та я розумію. Розумієте, ну, але ми не можемо тут ні поставити людей, якісь поліцаїв, щоб тут стояли, ловили, карали. У свідомості в людей ноль. Я говорю, і штрафи, і мітер, і поки не приймають штрафного, поки не покараються в тіло, думати, люди будуть щось думати. А 200 гривень, чи там 100, то любий скаже, та я дам 200 гривень сюди, привезу машину сміття. Люди, які ремонти роблять в нових будинках, у них договорів же немає. Немає. Куди вони вивозять? Не вони знаю. Не мають підозрілу фірму, яка вивозить ось сюди. Ми не маємо права їх перевіряти і не маємо права їх зобов'язати, щоб вони підписували будь-які договори з якоюсь фірмою на вивіз. Це ж така проблема не тільки тут. Це і Солонка, і Сихів, все те саме. От, і Сокільники. Це проблема Львова, кажучи. Ну, Львова, це проблема Львова. Тому, ні, що, тому що є фірми, які при будові дають контейнери, збудовують сміття, так, але зато платить. Зато точно саме більше це вивозять, це є бригади ремонт, які роблять ремонти на квартирах, і мішка вивозять, оце все відходить. От ви приїхали. От маєте вагонка, машина, які все. І все, і вивозить. Уявляє сміття також вивозить. Перекрити дорогу. Яке сміття, звичайно, побутове. Зараз ви би сюди заведували? Що ви? Ні, то... У нас є докази всі, є в нас відео всі. Львів, Коломийська вулиця, оскільки там є? Та я, а багато, ну, є. Так, є, є і місцеві, є. Але 90% то є сихівське. 90%. Вчора буквально буз ловили, от звідси, яка там вулиця. Два рази висипав. Оці похлопці, що були, теж сихло. Як сихівська адміністрація, ми можемо знайти. В контролі, прибиранні чи що. В цьому стоїть питання. Не стоїть питання в тому зараз знайти, хто то возить, хто то там це, хто то викидає. Пан заявник сказав, у нас така сама вулиця Вернацького, там тому кінці Стрийська, Броварського, правда? Ми зараз стоїмо на вулиці Вернацького. А вона розкидана по півмісту. До автовокзалу. До Стрийської, до автовокзалу. Вулиця Вернацька виходить на Стрийську, так. На Стрийську. Попри стадіон і на Стрийську, так. Ну, то от у нас така сама ситуація з тамтої сторони. І ми так само оце все прибираємо. Ну, пан я скажу... заявник не дасть. Прибирати. Але там межа з Солонківською ОТГ. Світ, і теж те саме. Світло ми тут поставили, камери поставили. Трошки часу, і тут вже, думаю, вже не будуть кидати. Вже будуть люди знали, що, ну, вже фіксується. Плакати стоять, бачите, що ведеться відеоспостереження. Ми просимо від Давидівської громади, допоможіть нам. Ну, що допоможіть? Бо ви зараз приїжджаєте на якісь такі наради, ви зараз приходите і кажете, ні, ми тут нічого, то не наше, то ми тут нічого не можемо зробити. Все, ми тут не безсильні. А що ми можемо тут зробити, як ви тут розповідаєте? Ну, так не інакше, так. Погоджуюсь з вами. Ви тут господарі, ну, поставте заказ. А де господарі? Чому господарі? Підніміть любий там цей генплан міста, зонінг Сихівського району підніміть. Подивіться. Ну, межа йде за дорогою. Так що до нас така подруга. Та якщо на, ні, то показали, бо генплан це є просто. Як на мене, як на мене, добре, що хай буде наше. Ми це зробимо ту комерційну зону. Юрій Іванович, але тоді треба ставити питання, нехай Львів треба будуватися швидко, поки не визначили, чия земля треба. Ні, ми погодимося по генплану, воно не так. Це вам показує копіювання з нанесеною ділянкою, так? Це не є ні генплан, це винесені координати межі. Це не є ні генплан. Це пропонована межа до затвердження. Але вона не затверджена. Це існуюча межа, яка зафізична вся просто. Яка ж перекрити цю дорогу і буде чистий спорудження? Цікаво, як би того виглядало, ми Лесю Українки намалювали на Сихові. Спасик Зубрицький. Офіційно у нас межа погоджена з вами? Як половина Сихова, перепрошую, до Сільпо, це є Зубрівські землі, правильно? Чи я помиляюсь? От вся та територія від Санта-Барбари прямо до Сільпо. Це і землі цієї Зубрівської сільської ради. Я не то, що там вашу адресу. А є офіційно погоджена? У вас хибна інформація. Нема погодження. Немає.
Є земельні ресурси, вам розробляють земельні. 80% межі Львова не погоджено. З сусідніми... Ми не вирішимо. А сьогодні не стоїть питання погодження межі. Не стоїть. Я ще раз наголошую, стоїть питання в тому, чим Львів може допомогти в цій ситуації. Нічим, сказали, нічим. От і все. Ми і так тут прибираємо вози. Ми можемо Львів допомогти, щоб їхні мешканці не вивозили свої діяльства. А як вони це зробили? То хай він не знає. Тоді в них, чекайте, якщо їхні мешканці вивозять, то їхня адміністративна комісія призначує штраф, так? Прошу збільшити штраф. Прошу зробити максимальні штрафи, щоб було не повадити. На одному із відео є 10 відео, де машини викидають, а приїжджають і байдужі. Тому що якщо навіть 100 гривень, то не серйозно. Але вони регулюються певним документом, тому... Там але ні, гроші і так і не нема. Ми проводимо цю роботу, ми їх лапаємо, а це... Гроші були, а гроші не брали. Я головою комісії наголосити, це питання було підняте. А це треба виносити питання на засідання виконавчого комітету і своєї ради. Максимальний штраф до вас, максимальний. Там санкція статті передбачає попереднє 340 і 1300 з чим-то гривень. Я б сказала, з головою комісії, що з того питання було на такі пропозиції. Я думаю, що... Бюджет Львова 1300 не помішає. Але я думаю, що на адмінкомісії максимальні штрафи ставлять, тому що, ну повірте, я ж кажу, межа наша тут, межа наша Зубра, межа наша Соломка, і на всіх межах у нас отака ситуація. На всіх межах. Але це проблема Львова? Що на всіх межах у вас така ситуація. Це проблема всіх. То і наша прута, але це... Можна подумати, що це не ваша проблема. 80% межі Львова не є погодженою за це. 80% межі Львова. По колу. То ви зі своєї сторони, якщо у вас не є ті межі узгоджені, затверджені, то що ми написати в міську раду, які ми вилучали? Неодноразово. На раз 16 зверталися. Неодноразово зверталися. І вічно у Львові знаходять, я розумію, що це не ваше питання, але вічно у Львові знаходять питання такі, що ні, тут то неправильна межа, ви неправильно подали межу. Ви тут перемалюйте. Перемалювали там, ні, ви тут ще перемалюйте, бо тут ви неправильно вказали. Проєкт зміни ви хочете забрати межу. Проєкт зміни меж коли був оформлений? Проєкт зміни меж по пасіках. Коли був оформлений? Коли був проєкт? 17-й, 21-й. 4 роки пройшло. Проєкт зміни чишки. Поданий 16-й рік. До сьогоднішнього дня ми до Львова не подали. Це не до вас, це до міської ради і до... Як ми не даємо? Документи є, роботу проводимо. Давайте зразу молодочку напишемо всіх, щоб потім цей... Я написала до Львівської міської ради присутніх. Так що що? Пишіть, і про Львівська міська рада, запишемо собі, хто є від Львова. Добре, то що ми... А з вашого боку... Де той пан, як того пана величати? Олексій. Пан Олексій, а з вашого боку було би прекрасно, крім того, що писати, я розумію, що це плюс, це хай реагують. От ви як активіст, зібрати активістів, ми дамо мішки, все, допомогти нам вивезти того сміття. Будівельне сміття? Тому що писати всі вміють, а от допомогти, от то була б суттєва допомога. Ні, ну, і Львову, і Давидівським ІТГ. Це дуже добре, але питання... Або когось піймати хоч одного. Ну, це теж було б класно. Подзвонити мені. Але більшість активістів після виборів зникли. Ну, тут є велика проблема. Я скажу, майже всі зникли. А інша проблема, ну, от, наприклад, у мене. Тобто, під час карантину я вибрав саме цю діяльність, я витрачаю майже весь свій ресурс. У мене більше 150 сміттєзвалищ. І це по області. Тобто, я не можу це прибирати. Ну, реально, я... А плюс суди. Ні, один якийсь день, одне, другий. Долучитися, мінімально долучитися. Тут питання в правових, розумієте. Мало того виявляти, треба ще й через суди з'ясовувати, чи є воно, хто приховує публічну інформацію. Абсолютно ніхто. Ну, вона доступна, публічна інформація. Ну як сказати? Що вас цікавить? Ну ось дивіться, я куди не дам запит, всюди приховують про стан довкілля інформацію. Тому що комісії не засідають, так? Тобто є вже рішення, я вже виграв більше 15 судів, я проста людина. Я не маю судитися, бігати з чиновниками, розумієте? Ну не маю. А чому від мене приховують склад сміттєзвалища? А тому що воно рік лежить і комісія не виїздила навіть туди. Ну я не маю на увазі саме це.
Розумієте? А якщо бігати ще й там прибирати? Як ми там одна купа чи десь одна вулиця, розумієте, яке велике ОТГ? Тільки почисти, зразу скидують, зразу роблять свалку. Ну я вже казав йому, от хлопці прибирають, так сипте вздовж дороги просто купи, щоб неможливо було навіть заїхати з бігу. Так, і все, і тоді не буде... Давайте, давайте далі. Давай, не було ще недавно, тут диванів тих не було. Дивана точно не було. Вже повикидали. Тут бетонні плити поставити. Це треба дати офіційний запит. Якщо вони погоджують, пишуть нам лист, що там межа цей, тоді на сесію детальники угодять. Прошу, нема проблем. Пропозицію комісії і все. Абсолютно ніяких питань. То не буде толку ніякого. Коли їздити, збиратися, нічого не дасть. Ні, так причому, якщо зараз це не вирішити, то далі воно ж сміття буде там постійно накопичуватися. Ця проблема буде постійно. Ні, ми нічого зараз не вирішимо. Пане Олексій, якщо взяти з двох сторін, які мають десь непорозуміння по межі, ви погодьтеся, що Давидівська сільська рада, не зважаючи ще наперед, поки там вияснив, що вони вирішили, ми робимо, благороджуємо, що можемо, ми вчиняємо. Але в подальшому витрачати десь кошти сільської ради на те, щоб прибирати сміття сусідньої ОТГ, будемо говорити, нелогічно. В цивілізованому світі, якщо є такі землі, не затребовані, скажімо, на СГ, на цей, тоді треба давати на бізнес. Бізнес облаштує, облагородить. Детальний план на опціон і буде господар, і буде благоустрій. І навіть... Саме улюблена справа. Так, є там межа 78-го року, вона існуюча і все. Ви рахуйте зараз, вони кажуть, що не їхні. Як тільки написати... 100%. Що тут щось ми плануємо, вони не погодять. Або вже є власне. Ну тоді спровокуйте їх. Ну, провокація, то ви можете собі дозволити. Я не маю права. Буде порядок. Буде власні ділянки, само собою. Це вже питання давно вирішено. Тільки є власні ділянки. Як скажете, можемо і ми. Дайте запит такий, поможіть нам від громадської організації. От з одної сторони вони визнають. Ну давайте я подам запит, що я хочу 10 соток. Він 10 соток. І знаю де. І все. І знаю де є. Місто вказують із аукціону. За все не купляєте. Ви ж підтримуєте, правда? Завжди підтримуєте. Там ще, там ще одне спеціалізувало, ще якби. Ну, поїдемо ще туди, але я можу вже зупинитися. Що, наразі все, тому що там основне вже видно, що... Ця територія, вона місто. Ця межа 78-го року, так? Тоді ви офіційно звертаєтеся в управління національних ресурсів. Ми тільки будемо просити підтвердити. Так, якщо ви вважаєте, що межа є, ми будемо просити підтвердити. А далі ми вже цей будемо діяти так, щоб тут хтось був і ну, в подальшому таке не утворювалося. Ви вже будете вживати такі заходи, які ви будете врахувати за потрібні як господарі території. Добро. От тоді висновок нашої комісії буде наступним, так? Що ваше управління земельних ресурсів і наш відділ земельних ресурсів за вашою інформацією, за тими картографічними даними, які надані, підтверджують межу 78-го року. І все. До якого ми будемо давати дозвіл на зробку детального плану території, то
з можливістю. Та вже там, як собі депутати не вирішують, що там на це. Але таке зараз продовження не може бути, бо то є бюджетні кошти. Тоді ми сформуємо цей акт, треба буде підписати нам якось на це. Як ви будете, дівчата, то робити? Обміняється електронною поштою. Електронною поштою, напевно, обмінятися. Ну тоді перепишіть собі так, один у одну електронну пошту. Це протокол засідання комісії. Так, тоді вже сформулюємо протокол, а потім... Ну і останнє слово завжди за заявниками. Що ви скажете? Та я чесно, я щоб всі знайшли спільну мову. Ви згодні з тим, що дійсно ситуація суперечлива, що тут ніхто... Та, ні, я не бачу, що хтось хитрий, що... Що вас цікавить, там 10 соток, 20 соток, то вже пишіть заяви. Ну ви так розробляє її знайшли. Ні, я чесно. Пан Олег за свої слова відповідає. Це... Я не бачу, що хтось уникає, відповідальності. Я тільки за. Не говоріть про теми, які не стосуються нашого виїзду. Давайте перше зробимо перший момент, тоді другий момент. Все, тоді дякую вам. Бо ми також з аналогічним листом ми звернулися також до них на виїзну. І вони тоді оформимо цей протокол. Надіюся далі про взаєморозуміння, співпрацю. І ми будемо діяти вже згідно того, узгоджена межа, то є наше. Значить наше, ну то що, так попало, будемо працювати, не допускати. Тим паче, що у нас робота вже запущена. Камери встановлені, освітлення встановлені, знаки встановлені, контроль ведеться і так далі. Дякую. Олексій, ви задоволені сьогоднішнім днем? Що ви можете сказати як резюме щодо тої події, що збиралась комісія сьогодні на місці? Ну, дивіться, сам факт зібрання такої комісії, я думаю, є добрим моментом. Те, що все-таки люди бачать, що чиновники виходять і дивляться на ці сміттєзвалища, які тут в наявності, яких не одне, не два, а вже більше п'яти. Хоча вже й почалися рухи щодо ліквідації. За результатами цього виїзного засідання, так сказати, чіткого рішення ми не маємо, але маємо якісь певні узгодження в подальших діях, тому що є неузгодженість в визначенні території. Сихівська районна адміністрація, як і раніше, наполягає на тому, що територія, на якій розміщені сміттєзвалища, не належить до їхньої. В свою чергу Давидівська ОТГ теж відкидає факти, що це їхня територія. Тобто цей момент залишився нез'ясованим, але мені пообіцяли, що будуть подані відповідні запити до Держгеокадастру і інших компетентних органів з метою чіткого з'ясування, хто все-таки є господарем на цій землі і має навести тут порядок. Надія є, тобто. Так, тому в цілому можна вважати позитивним моментом таке зібрання. Дякую.